Добрий день, друзі! Добираюся до своєї роботи. Вже зробив дві пересадки, тобто спочатку виїхав автобусом 33-м, потім скайтрейном, потім якимось 620-м автобусом ледве вспів. Там прямо хвилина в хвилину метро приїжджає, автобус відправляється. І зараз чекаю на останній 618-й свій автобус. І вже буду біля роботи. Дорога в мене займе 1.5 години, якщо так. Якщо не вспіти на якийсь автобус, то дорога буде 2 години. Коротше, коли прокладав я маршрут, я вам прикріплю скріншот. Їхати майже через весь Ванкувер. Зараз я знаходжусь десь 12 кілометрів від Сполучених Штатів. Дуже прикольно, ще ближче до них не був в цьому житті. І що я вам скажу? А, коли прокладав маршрут, то було видно, ніби чого ж я не можу вийти тут на зупиночці і пройтися до своєї роботи. І якось так догадувався, що можливо там якийсь автобан, траса, і там взагалі немає зупинок. О, мій автобус приїхав. Але пізніше я побачив, коли проїхав там автобусом, що там взагалі знаходиться тунель під водою, тому там взагалі не можна виходити, а просто він довго так проїжджає і треба робити якусь таку зайву пересадку. Але нічого страшного. 618 автобус, я бачу, все-таки приїхав, але зупинка для нього тут, тому чекаю на свій такий перший, напевно, повноцінний робочий день, я надіюся. Дзвонив тільки що до чоловіка, який називається Честер. Це мої, можна вже сказати, знайомі підказали такий номер. З цим чоловіком можна розмовляти польською мовою. І він має якусь фірму, я взагалі толком ще про це нічого не знаю, але хочу розпитатись в нього за роботу. І в нас Андрій ніби вже як має роботу, теж на такому випробувальному періоді пішов другий день на роботу, я сьогодні перший день. І Руслан в нас зараз тільки працює на доставці Uber, але так як там немає замовлень, то все дуже погано. Він заробляє поки що мало. Уберисти самі з групи ванкуверської говорять, що на даний момент просто є якась проблема, свята, і можливо тому немає замовлень, тому що зовсім недавно в грудні люди нормально заробляли і 200, і $300 на доставці. До речі, можливо, вам прикріплю скріни якогось хлопця, який там реально дуже сильно косив на доставці, і 2500 навіть, і 2800 на доставці за тиждень у Ванкувері. Тому хочу вам порекомендувати реферальне посилання, тобто я вас запрошую на Uber, і за перших 100 замовлень ви зможете заробити $560. Я з цього теж буду мати свій бонус $350. Тобто і мені, і вам вигідно. Після роботи, якщо буде сила, то я, звичайно, хочу їздити ще окрім цього на доставці, тому що у Ванкувері багато грошей не буває. А коли ти приїжджаєш, новачок, без мови, то робота дуже часто низько оплачувана, тому потрібно підзаробляти додатково. Тому пишіть мені в коментарі, кому треба посилання, або напишіть мені в Telegram, Instagram, Facebook. Я вам відправлю індивідуально це посилання на реєстрацію в Uber, і за перших 100 замовлень, які виконаєте протягом 3 місяців, отримаєте додаткових $560. Таке комфортне, затишне містечко. Дельта, дивіться, які будиночки гарні. Тут ще багато біля будинків стоять якихось там катерів. Дуже прикольно, тут річка близько. Класно. Такий гарний райончик. Добрався я до робочого місця, мені здається. Вестхемптон, це якийсь, коротше, такий житловий комплекс буде. Дивіться, 3- і 4-кімнатні квартири. Ось такий житловий комплекс. Не відповідає цей мій роботодавець. І окрім цього, я от не знаю просто на цю будову, от куди підійти, до кого. Я знаю, що вже
Я знаю це слово, мені треба сказати I have orientation today, but I don't know where I should to go. Коротше, не знаю, буду чекати на відповідь. Коротше, до мене підійшов якийсь чоловік, я вже розмовляв по-польськи з тим іншим роботодавцем. Мене спитався, хто ти, що ти тут робиш. Я сказав, що я чекаю на Яні, я не знаю назву компанії. Він сказав по радіо, ви знаєте, хто такий Яні? Йому сказали там щось. І він каже, do you see orange door? Там спереду, я кажу, straight ahead. Типу, там щось прямо чи що? Він каже, да. Я кажу, окей, дякую, гарного дня. Коротше, підказали, куди йти. Просто самі підійшли і підказали, прикинь. Коротше, зайшов в офіс, там було три канадійця, всі до мене насипають. Це до нього, це не до нього, це хто такий Яні? Що ти робиш, що ти вмієш? Коротше, почали насипати. Я там ледве раму збираю, сказали, що братик, треба отримати сейфті бутси, купити в Канаді, тому що вони пройти повинні канадську сертифікацію, коротше такое. А в мене сейфті бути як би з Польщі. А ще мене в офісі запитали, а ти звідки, друг, якою мовою можеш говорити? Я кажу, Ukrainian, Russian or Polish, відки. О, lucky boy. Коротше такое, чекаю тут на дворі. Скоріш за все, це потрібно робити буде фасад для цього торгового центру. Але зараз буде видно. Коротше, мене інспектор не хотів допускати до роботи, бо в мене погані сейфті бути. Того мені сказали збирати поки що сміття, поки не приїде мій бос. Отакое. Ховаю камеру, бо не вам время знімати. Багато роботи. Робота кипить. Цілий день прибирав сьогодні. А зараз буду красити такі планки, які пізніше прибиваються отак під кришу. Дивіться, яка краса тут. Річечка проходить, яхти стоять. Дали завдання красити ось такі асбестові доски. Отак беру. Тірін. І крашу ребро. Так, відпрацював я свій перший робочий день. Прибирав, фарбував і вже трішки займався. І вже навіть трішки займався тим сайдінгом. Тобто пришивав якісь такі дерев'яні типу плити до стіни. Ну, коротше. Сам ще не знаю, як це правильно все називається, але щоб ви розуміли, о, мені тут треба вийти. А що я зараз роблю? Йду в китайський магазин повечеряти. Ху-ху-ху-ху. Хочу їсти. Друзі, я просто не можу зайти в цей магаз і не зняти оцих крабстерів, дракалісів. Коротше, просто кайф. Ви що, живенькі, друзі? Не поїв я в китайців, тому що там вже складали ту лавочку, де продавали їжу. Просто її збирали і коли її пофасували в якісь тарілочки, то якось виглядало вже несмачно. Тому їду додому вечеряти. Baby, calm down, calm down. Привіт, друзі! Добрався я до роботи. Не хотів я би робити такі спойлери, випускати це відео раніше, ніж потрібно. Я хочу, щоб все було поступово, навіть якщо не вдається це все робити вчасно, то хоча б із запізненням була б якась хронологія. Але, як показує практика, я випустив відео, що я не можу знайти роботу і, можливо, скоро прийдеться їхати додому. Тільки через 2 неділі воно вийшло і я, знайшовши роботу, мені люди відправляють різні посилання, допомагають якось знайти цю роботу. Відповідно, то, що виходять відео із запізненням, а не дуже актуально, це для мене має декілька
мінусів має як мінус, так і плюс. Як, наприклад, мінус це те, що це не актуально вже для мене, але плюс, що я хоча б можу зробити якусь базу відео там на неділю чи на півтори, ходити на роботу, займатися, коли є можливість монтувати це відео, щоб вони виходили вчасно і ви могли їх подивитись не з інтервалом там 4-7 днів, а могли подивитись його кожного дня. Тому якийсь такий запас наперед – це круто. Але вимушений заспойлерити, купив я собі автомобіль. Про реєстрацію, хто мені його продав, скільки він коштував. Коштував він реально дуже мало. Автомобіль 2008 року, поки що марку я вам, можливо, не покажу, зроблю інтрижку. Автомобіль, мені здається, класний, тільки він потребує догляду, бо він був в такого робочого чоловіка, в якого багато роботи, багато автомобілів, він до них відноситься зовсім як не до своєї ластівочки, а просто як до робочого коника. І він такий... в такому стані, який потребує догляду, тому мені дуже була би потрібна корисна інформація, а я знаю, що багато людей є, які дивляться це відео, і, можливо, є які місцеві з Ванкувера. Мені дуже потрібна інформація на рахунок станції технічного обслуговування, де я можу підшаманити, там, поміняти масло, тормозні колодки, подивитись до стійок стабілізатора і багато іншого. Тому дуже буду вдячний за якийсь контакт, за якийсь адрес, куди можна під'їхати, за якийсь номер телефону. Якщо там ще люди говорять українською, російською чи польською, взагалі було б дуже круто, бо я би міг хоч якось з ними більш-менш домовитись і не використовувати перекладач. Тому, друзі, вибачайте за спойлер. Відео про автомобіль пізніше трішки побачите, але зараз мені дуже потрібна була б така інформація. Дякую, до зустрічі. І так, добрався я додому. Що, перший день робочий закінчився. Робота закінчилась в 16, в 4.45. Додому я приїхав в 7.00. Дві годинки і більше, можна сказати, добирався додому. Таке, коротше, собі з добиранням. На роботі познайомився з мужиками, коротше, дядьки вже старші. Мого віку там, по-моєму, тільки один хлопець на нашій фірмі працює. Його звати Діма, і то він трошки старший, він вже 15 років в Канаді. І два чоловіка, їх також звати і одного, і другого Андрій. Один з Запоріжжя, інший не знаю. Допомагали мені, я там запитувався. Коротше, відношення дуже класно в порівнянні з Польщею, як я приїхав 5 років тому, де мені казали «Нема курва праці, додому!» То тут такого не було, всі допомагають, підказують, візьми там, йдемо, я тобі покажу. Ну, мені це сподобалось. І що? І буду далі працювати. До зустрічі, друзі. Поставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, як ми далі будемо освоюватись в Канаді.